Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Колишнього заступника голови об'єднаної територіальної громади краю засудили за одержання неправомірної вигоди. Про це повідомив керівник галузевого відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За його словами, торік у листопаді жінка одержала 1500 доларів. За це пообіцяла вплинути на рішення медико-соціальної комісії про призначення групи інвалідності. Кошти отримувала частинами. І саме під час одержання другої частини обумовленої суми правопорушницю викрили на гарячому. У Хмельницькому міськрайонному суді особу визнано винною у вчиненні кримінального правопорушення. У межах санкції статті, яку її інкримінували, жінка має сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Пам'ятну дошку Яну Девіте встановлять у Кам'янці-Подільському. Про це нам повідомили в обласній спілці архітекторів. Ян Девіте – це військовий інженер та зодчий, якого називають будівничим і захисником міста Нацсмотричем. У 18 столітті він брав участь у розбудові Кам'янця. Меморіальну дошку Яну Девіте планують розмістити у центрі міста на будинку ратуші. У конкурсі на кращий проєкт пам'ятного знаку виграв хмельницький архітектор Сергій Козак. То якби сам Кам'янець-Подільський – це і є пам'ятник Яну Девіте, образ Кам'янця-Подільського. І туди включені також об'єкти, які він побудував. Це Тріумфальна арка, це Домініканський собор в Кам'янці-Подільському, це він причетний до реконструкції багатьох фортифікаційних споруд, ну, в тому числі і вітряна вежа. Він багато приймав участі в інженерній розбудові, водогони. Більше 20 років був комендантом фортеці. Мисці присвятять чергову експозицію у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Як розповідає його директор Олег Погорілець, миска, виготовлена на початку 19 століття, була віднайдена археологами під час минулорічних досліджень. Вона зроблена у техніці ритування, у якій нині працюють тільки майстри з Косова. Знахідка для музею важлива, переконує Олег Погорілець, бо підтверджує, що Межибіж був містечком гончарів. Всі знали, що Межибіж – це гончарниця, гончарне місто, де величезні ярмарки, де продавалися тисячі і тисячі посуди. Але як виглядала Межибіжська миска, ми не знали. Цікавинка цієї миски, що вона виготовлена в техніці ритування. Ну, зараз така техніка тільки використовується косівськими майстрами. І тепер ми можемо поспорити з Косовом, в кого раніше була використана ця техніка. Пізніше, вже в травні місяці, коли у нас в 20-х числах буде проводитись фестиваль, гончарний фестиваль, ми гончарі будуть виготовляти репліки цієї миски і, зрозуміло, потім вони прикрасять фонди нашої фортеці. Легкоатлети Хмельниччини сьогодні змагатимуться на чемпіонаті області. Він відбудеться в легкоатлетичному манежі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Головний суддя Микола Балецький повідомляє, спортсмени 2005-2006 років народження виконуватимуть стандартну програму для змагань у закритих приміщеннях. Це біг на короткій середній дистанції, біг з бар'єрами, стрибки в довжину, висоту та потрійні. Чемпіонат планують завершити за день, і після підбиття підсумків ми повідомимо результати легкоатлетичних стартів. Театралізована хресна хода відбудеться сьогодні у Хмельницькому. О 19-й годині колона стартує від храму Христа Царя Всесвіту. Пройде по проспекту Миру на вулицю Свободи, звідти на Зарічанську і вулицею Бандери повернеться назад до костелу. Через це рух транспорту перекриють одразу на 4 вулицях, де відбудеться хресна хода. Про це повідомили у патрульній поліції області. Хмельничан просять завчасно планувати свій маршрут і оминати мікрорайон виставку, аби не стояти у заторах. Початок ходи, нагадаю, сьогодні о 19:00. Це всі новини на цю годину. Побачимось!